Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. Сьогодні до 20-ї години вечора не буде води у центральній частині міста і на кількох вулицях. Водопостачання вулиць Дівоча, Шагайди, частково вулиць Живова, Монастириської, Стадникової, Малишка, Глибокої припинять уже за півгодини через заміну аварійної ділянки водовідводу на вулиці Крушельницька, 1-1А, повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Чорна. Сьогодні до Тернополя завітає український поет Юрій Андрухович о 17-й годині у книгарні «Є». Він проведе прес-конференцію, де розповість про всеукраїнський тур з гуртом «Карбідо» на підтримку нового альбому під назвою «Літографії». Це п'ятий альбом Юрія Андруховича з музикантами польського гурту. Він присвячений старому Станіславу з його історіями та легендами. Текстовою основою став одноіменний цикл із 7 віршів Юрія Андруховича, які вийшли в друк у 1980-х роках. У Тернополі третій день триває 16-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Сьогодні о 19-й годині актори Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького зіграють комедію Жана Батиста «Мольєра» у 5 діях під назвою «Скупий». Тривалість вистави – 1 година 50 хвилин. Вчора на сцені Тернопільського обласного драмтеатру зіграли виставу «Кафе Республіка» актори Київської академії майстерні «Сузір'я». За годину перед початком вистави наш кореспондент Світлана Шумна побувала на генеральній репетиції. Перед фестивальним початком вистави «Кафе Республіка» Київського театру «Сузір'я» відбувається її генеральна репетиція. Зараз на сцені Анатолій Гнатюк, Назар Брушок і Сергій Калантай. Виставу «Кафе Республіка» грали у Києві на малій камерній сцені. Участь у тернопільських театральних вечорах – то її перша творча мандрівка, розповідає режисер Богдан Гнатюк. Найголовніший експеримент був уникнути в наш складний постмодерновий час експериментів. Ось ми намагалися дотримуватись прямої лінії і уникати так званих режисерських рішень. Ви зможете побачити, що наші актори не загримовані, принаймні не загримовані особливим чином. На них немає дивних костюмів, чоловіки одягнені в чоловічу одежу, а жінки в жіночу. Ідея була повернення до людей, показати на сцені людину, не образ, не ілюзію, не метафору, не сюрреалізм, реалістичну людину, навіть фізіологічну в чомусь. У виставі сина режисера зіграв батько Анатолій Гнатюк. Я зараз не батько, я просто актор. Вмилився, тому що він спробував розкрити цю проблему сьогодення нашого, сьогодення нашої української політики. І не просто розкрити, а поставити крапки над «і». І що мені дуже приємно, що в фіналі вистави він як драматург, як людина, як патріот, як українець дає надію, і що все буде добре. «Кафе Республіка» – політична драма. У ній 6 персонажів, мінімум декорації, одна локація. Це вистава думки, слова, діалогу, переконаний актор Сергій Калантай, який зіграв роль Єгора. Визначитись на рахунок своєї ролі, Єгор, хто такий Єгор. Єгор – це та провідна сила, яка хоче перемін, змін, але може не вистачає трошки розуму, як це зробити. І вони тягнуться до тих людей, які, до лідерів, до провідників, які це можуть зробити. І він щиро вірить в те, що він робить. І вірить в те, що зрадити цього не можна. Тому що для цих людей саме головне не бути зрадженими і бути правдивими. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Харківський. Зазначу, розпочався фестиваль 16 вересня і триватиме до 23 вересня. На цьому я прощаюся з вами. Побачимось з новинами вже за півгодини.